Сьогодні говоримо про те, як війна впливає на українські громади, чому інфраструктурні проекти важливі для кожного з нас і як це пов'язано з майбутніми можливостями для ветеранів, ВПО, тих, кого ми хочемо повернути з-за кордону та просто підприємців. Однак із початком війни ситуація кардинально змінилася. Доходні частини бюджетів розбалансувались через втрату людей і підприємств. Банківське фінансування різко скоротилося. Місцеві бюджети через реверсні дотації почали дофінансовувати державний бюджет. Як створити можливості для діючого бізнесу, підтримати ветеранів, ВПО і підприємців? В наступних відео ми поговоримо про програми та гранти, які допомагають створювати робочі місця.